Як правильно керувати фінансами, запроваджуючи сучасні механізми, обговорюють у Харкові провідні економісти з різних країн світу на науково-практичній конференції у Національному економічному університеті, організованій науково-дослідним центром індустріальних проблем розвитку НАН України. За умов фінансової нестабільності та бюджетного дефіциту важливо знайти механізми стабілізації ситуації та навчитися керувати коштами, переконані фахівці. Сейчас, на мой взгляд, самое главное – это обеспечить действительно стимулирование развития реального сектора экономики. Не финансовых услуг, не тех пузырей, которые порождают финансовые коллапсы и кризисы, а именно реальный сектор экономики. А вот здесь налоги не срабатывают, к сожалению. Они забирают деньги, фискальная функция выполняется, а регулирующая – необхідні і зміни у податковому законодавстві, кажуть експерти. Йти на зустрічу людям, і, можливо, налогообложення повинно бути тих крупних корпорацій, чим розподіляти той же налогове бремя на пересічних українців. Резерви для розв'язання фінансових проблем є і за межами України. Це запозичення, у тому числі і довгострокові, і всередині держави, кажуть фахівці. Зокрема, це боротьба з так званою оптимізацією оподаткування. Транснациональные компании, которые производят основную продукцию, получают прибыль на территории одной страны, идут под налогообложение по месту регистрации дочерних компаний, чтобы минимизировать это. Желательно так отрегулировать законодательство, чтобы налогообложение происходило по месту производства товара. Подібні заходи – спосіб поділитись досвідом з фінансового управління, яке існує у різних державах, кажуть фахівці. Завершиться конференція завтра.